Складно все зараз. Проблем стільки, як ніколи. А тут тиша, краса. Відпочити треба. Думки відрости. Ось і ми! Сальце добре. Цибулька. Такий час пішов. Щоб залишитися на місці, треба гнати в три рази швидше. А ми не гонимо. Ми переганяємо. Домашні. Для друзів, як для себе. Ось воно, чоловіче щастя. Первак. Чоловіче щастя.